Весняне тепло затримується. Протягом тижня на Закарпатті погода буде мінливою. Вночі у першій половині тижня стовпчики термометра опустяться до 4-9 градусів нижче нуля. На високогір'ї – до мінус 12. Вдень буде сонячна погода – від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. Із п'ятниці 12 березня прогнозують підвищення температури повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. Вдень переважно до 10 градусів із позначкою плюс. Протягом 10 та 11 березня спостерігатиметься переважно малохмарна погода, без істотних опадів. Проте в день 10 березня пройдуть в горах місцями слабкі опади, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Протягом періоду 12 та 13 березня очікуються часом опади. В день 12 березня місцями значні. Також в горах переважно у вигляді мокрого снігу та снігу, на низовині це буде дощ. 14 березня – без істотних опадів. З небезпечних явищ нас очікує на окремих ділянках гірських доріг ожеледиця. 12 березня – місцями налипання мокрого снігу.